У Черкасах та Умані Служба безпеки України викрила роботу мережі кол-центрів, які виконували замовлення Держдуми Росії. Клієнтами підприємців були також кілька провідних російських телеканалів і фінансових установ, які фігурують у санкційних списках РНБО. Організатори залучали до роботи майже 200 операторів, які працювали цілодобово у дві зміни. Під час обшуків в офісних приміщеннях кол-центрів правоохоронці вилучили понад 120 комп'ютерів із програмним забезпеченням російського виробництва, документи, які свідчать про співпрацю нелегальної структури з країною-агресором, чорну бухгалтерію, інструкції з обслуговування клієнтів і технічну документацію. Встановлено, що діяльність нелегальних кол-центрів, які були розташовані у Черкасах та Умані, організувала група комерсантів за фінансування країни-агресора. Цілодобово оператори надавали віддалені послуги на замовлення Державної Думи Російської Федерації, а також телекомунікаційних та фінансових установ із санкційних списків Ради національної безпеки і оборони України. Співробітники Служби безпеки України провели низку обшуків у офісних приміщеннях кол-центрів, де виявили докази співпраці з Російською Федерацією.